любити своїх друзів. Перед початком змагань учасники вшанували пам'ять Андрія Дрьоміна. Член громадської організації «Сильна Галичина» Михайло Микусь зачитав молитву українського націоналіста, яку перед боєм читають бійці батальйону «Азов». Україн! Україн! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Привить бурею вітрів кавказьких! Привить бурею вітрів кавказьких! Курсантка коледжу Анна Ковальчук реєструє учасників. Першою готується стріляти команда студентів юридичного факультету Західноукраїнського національного університету. Інструктаж учасникам проводить головний суддя змагань, підполковник, командир роти Володимир Сопків. Ствол, дуло завжди в напрямку мішені. Заряджаємо тільки за командою. Одним із перших стріляє Руслан Южин. Хлопець каже, під час усіх 5 пострілів влучив у ціль. Стріляти було не зовсім важко, мав досвід до того змагань із малокаліберних гвинтівок і з пневматичної зброї різної. Другою стріляє команда Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Серед учасників – Вікторія Філь. Я відстрілялася на 24 бали. Це добре, непогано, ще краще, якщо не було. Третій раз за життя, сьогодні четвертий стріляла. Останньою змагається команда учасників військово-патріотичного вишколу «Ветерани патріотам». Один зі стрільців – Максим Хлопецький. Я займаюся вишколом ветерана-патріота з 2016 року. Це мене спонукувало до вибрати військову справу. Перемогла у змаганнях команда учасників військово-патріотичного вишколу «Ветерани-патріотам». За словами головного судді Володимира Сопківа, ця команда набрала 148 очок. В індивідуальному заліку перемогу здобув студент Західноукраїнського національного університету Богдан Йончик. Потрібно бути було зосереджено на стрільбі, ні в чому іншому. Такі змагання на Тернопільщині проводять уп'яте, каже організатор і троюрідний брат загиблого бійця Андрія Дрьоміна Володимир Петришин. Ці змагання для мене – це є вшанування його пам'яті. Так, він для мене є героєм. Перший кубок 2016 року, тоді ми проводили цей кубок, розігрували між командами учнів шкіл Тернополя. Батько Андрія Дрьоміна Сергій Дрьомін каже, на ці змагання приходить щороку. Я дуже вдячний всім організаторам цих змагань, вдячний за пам'ять. Поки людину пам'ятають, вона живе. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.